Давайте на сьогоднішньому уроці ми засвоїмо цей матеріал при розв'язуванні практичних задач. Так розпочинає свій урок фізики вчителька Марина Чавалда з учнями 8 класу після дистанційного навчання. Всі щасливі, що ми нарешті зустрілися в стінах нашої школи, бо ми дуже скучили. Учителька розповідає, на відміну від минулого року, цьогоріч вдалося уникнути проблем, які виникли під час навчання онлайн. Можливо, спочатку були такі труднощі, як деякі учні стидалися камеру включати, і для них це було трошечки нове. Були проблеми з інтернетом, можливо, декількох учнів було перевантаження з інтернету, але перший, другий, третій день дистанційного навчання, і ми вже забулися про цю проблему. Директорка Рожичанського ліцею Ірина Мельничук розповідає, у 2020 році під час дистанційного навчання виникали труднощі через відсутність досвіду. У цьому році це вже зовсім інше дистанційне навчання, тому що вже і педагогічний склад нашого ліцею до цього підготувався, навчився працювати дистанційно, і наші учні навчились працювати дистанційно. Додає своє бачення про переваги і недоліки дистанційного навчання. Звичайно, для учнів старших класів, особливо 9-го, 11-го, випускного, є деякі переваги. Вони більше приділяють уваги самостійному навчанню, вони займаються підготовкою до ЗНО. А от середні класи, 5-ті, 8-ті класи, їм важко працювати дистанційно. Слід зауважити, що у нас сільська школа. І в зв'язку з тим, що не всі діти забезпечені необхідними засобами, їм працювати важко дистанційно. А ще у нас є дуже багато багатодітних родин, в яких один ноутбук на всіх дітей. Звичайно, це викликає труднощі. Вчителька інформатики Надія Лозінська розповідає, цього року під час дистанційного навчання використовували у школі нову форму онлайн-викладання. Ми перейшли на використання хмарних сервісів Google G Suite for Education. Це середовище дає можливість створити кожному учню свій користувацький акаунт і використовувати безпечно. Це теж зручно, тому що діти використовують різні гаджети, різні засоби для навчання. І так само це дає можливість учителю теж контролювати, давати різного плану завдання, різної форми. Це і відео, це, наприклад, і документи, і презентації. Заступниця з виховної роботи Руслана Фрич каже, під час дистанційної роботи з учнями школи не лише навчалися онлайн. У нас є сайт наш шкільний і також є групи в соціальних мережах, де ми активно брали участь в різноманітних акціях, флешмобах, челенджах, створювали відеоролики, все це ви можете побачити на наших платформах. Учениця 11 класу Валерія ділиться своїми враженнями у перший день очного навчання. Я вийшла з прекрасними емоціями, зустрітися з вчителями, з однокласниками, сумувала дуже за ними. І дуже приємно було всіх бачити. Валерія каже, при дистанційному навчанні було більше часу готуватися до здачі ЗНО. Я готуюся самостійно і готуюся до української мови, літератури, історії України, географії і математики. Краще було очно навчатися, тому що інформація сприймається краще і заочно добре, але все-таки в школі краще. Навчання в Рожичанському ліцеї триватиме довше, каже директорка школи Ірина Мельничук. Ми плануємо до 11 червня продовжити навчання і 11 червня провести таке прощання зі школою. Ми ще не продумали, як, в якій формі ми це зробимо, але в нас завжди нестандартна форма щодо початку навчального року і завершення навчального року. І далі ми плануємо екскурсії, навчальну практику в старших класах. За словами директорки ліцею Ірини Мельничук, всього у школі навчається 220 учнів і працює 29 педагогів. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.